Сьогодні починаємо серію відео про бісквіти. І я покажу, чому один і той же рецепт може дати абсолютно різний результат. У цьому відео ми приготуємо класичний бісквіт у планетарному міксері. Я покажу увесь процес, поясню не тільки, як це зробити, а й чому саме так, щоб у вас точно вийшло з першого разу. І як завжди, це простіше, ніж здається. Привіт! Мене звати Лана, і ви на каналі Тортивіз. Я за освітою педагог і довгий час працювала у професійному кулінарному закладі. І сьогодні я хочу вам дати ті знання, які зазвичай отримують студенти, але максимально просто і зрозуміло. Тому що бісквіт – це не про повезло чи не повезло, це про розуміння процесу. І коли ви розумієте, що відбувається, результат стає стабільним. Готуємо справжній класичний бісквіт, який має тонку верхню скоринку та пишну, дрібнопористу і пружну м'якушку, яка після натискання стискається, а потім швидко відновлює форму. Для бісквіту діаметром 16 см нам знадобиться 4 яйця, 120 г цукру, 100 г борошна та 20 г крохмалю. І одразу важливий момент. Якість інгредієнтів напряму впливає на результат. Особливо це стосується борошна. Борошно – це не просто борошно. Воно відрізняється за вмістом клейковини. І саме клейковина визначає, якою буде структура бісквіту. Якщо клейковини занадто багато, тісто буде затягнутим і бісквіт вийде щільним. Якщо ж її менше, структура буде ніжною і повітряною. І тут є важливий нюанс. У різних країнах борошно маркують по-різному. У Польщі використовується система типів. І для бісквіту найкраще підходить тип 400, тип 450 і тип 500. Це борошно з більш слабкою клейковиною. І саме воно дає легку, ніжну текстуру. Тип 650 і вище вже має сильнішу клейковину і більше підходить для хліба та дріжджового тіста. В Україні ж борошно поділяють на сорти – вищий, перший та другий. І проблема в тому, що точний вміст клейковини зазвичай не вказується, тому ми не можемо точно знати, яке саме борошно беремо. І саме тому у більшості рецептів для бісквіту додають крохмаль. Крохмаль тут виконує дуже важливу функцію. Він знижує загальну кількість клейковини в тісті і робить структуру більш ніжною і стабільною. Оптимально це приблизно 20% від маси борошна. Ще один важливий момент. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, особливо яйця. Оптимальна температура яєць перед збиванням приблизно 15-20 градусів. Саме при такій температурі вони найкраще утримують повітря, а це основа пишного бісквіту. Перед початком роботи обов'язково розігріваємо духовку до 170 градусів. Це не дрібниця. Бісквітне тісто не можна залишати стояти. Його потрібно одразу випікати, інакше воно почне втрачати повітря і осяде. Також готуємо форму. Дно вистеляємо пергаментом, а стінки не змащуємо. Це важливо, тому що бісквіт піднімається, чіпляючись за стінки форми. Якщо вони будуть жирні, він буде підніматися нерівномірно. Бісквіт можна готувати двома способами – холодним та теплим. Сьогодні ми готуємо класичний бісквіт холодним способом у планетарному міксері. Переходимо до процесу. У чашу міксера додаємо яйця і цукор. Починаємо збивати на невеликій швидкості, поступово збільшуючи до максимальної. Що тут відбувається? Маса насичується повітрям. І саме ці бульбашки повітря потім піднімуть наш бісквіт. І дуже важливий момент. Орієнтуйтеся не на час збивання, а на стан маси. Готова маса має стати світло-кремового кольору, збільшитися в об'ємі в 2,5-3 рази, бути пишною, а на її поверхні має залишатися чіткий слід від вінчика. У планетарному міксері таку масу можна отримати приблизно за 5-8 хвилин збивання. У нас на це пішло 6 хвилин. Поки маса збивається, просіюємо борошно і крохмаль і перемішуємо їх. Маса готова. Вона світла, пишна і стабільна. Це саме той стан, який нам потрібен. Тепер додаємо сухі інгредієнти у 2 етапи і дуже акуратно перемішуємо рухами знизу вверх. Чому це важливо? Тому що якщо перемішувати активно, ми зруйнуємо ті бульбашки повітря, які створили, і бісквіт не підніметься.
Оптимальний час з перемішування 15-30 секунд. Цього достатньо, щоб об'єднати інгредієнти, і не більше. Готове тісто одразу перекладаємо у форму, акуратно розрівнюємо і ставимо у духовку. Температуру зразу зменшуємо до 160 градусів. Випікаємо приблизно 30 хвилин. А тепер дуже важливий момент. Перші 20-30 хвилин духовку відкривати не можна. Чому? Бисквіт – це піна, всередині багато повітря. Під час нагрівання повітря розширюється, бисквіт піднімається, а білки формують каркас. Якщо відкрити духовку, температура різко падає, бульбашки повітря лопаються, а структура ще не сформувалась, і бисквіт осідає. Якщо простіше, перші 30 хвилин – це етап росту, не втручайтеся в процес. Через 30 хвилин перевіряємо бисквіт дерев'яною паличкою. Якщо суха – готовий, якщо ні – ще допікаємо 5-10 хвилин. Після випікання можна залишити бисквіт у духовці з привідкритими дверцятами на 10-20 хвилин. Це допомагає уникнути різкого перепаду температур, і структура стабілізується. Ось такий бисквіт ми отримали. Діаметр 16 см, висота близько 8-8,5 см. Він пружний, добре відновлює форму і має дрібнопористу структуру. Але це ще не кінець. Бисквіт обов'язково потрібно залишити відпочити. Загортаємо його у плівку і ставимо в холодильник мінімум на 4 години, ідеально на 8-12. Чому це важливо? Після випікання волога у бисквіті розподілена нерівномірно, а структура його ще не стабільна. І як результат – бисквіт крихкий. Після відпочинку волога вирівнюється, структура зміцнюється, бисквіт не кришиться і легко ріжеться, і навіть смак стає більш збалансованим. У наступній серії ми приготуємо цей самий бисквіт, але вже за допомогою звичайного ручного міксера і порівняємо результат. Чи буде різниця? Так, і вона вас здивує. Якщо вам було корисно, поставте лайк і напишіть у коментарях, чи готували ви бисквіт раніше і з якими проблемами стикались. І підписуйтесь на канал, тут буде багато практики, пояснень і простих рішень. Пам'ятайте, це простіше, ніж здається.